вітаю. Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Мітинг майже по-французьки. У Києві протестували помаранчеві жилети. Хто вони і чого вимагають? Він втомився. Президент Казахстану оголосив про відставку майже після 30 років управління. Хто наступник? Спікер проти. Голова британського парламенту зірвав ухвалення угоди про Брекзит лише однією фразою. Що сказав? Мовне зволікання. Уже третій пленарний тиждень Верховна Рада розглядає один єдиний законопроект. Через велику кількість поправок до нього нардепи годинами просиджують під куполом, бо жодне зауваження не набирає голосів. Подробиці у нашому матеріалі. Ще ближче до виборів, точніше звинувачення від політичних опонентів сьогодні, чи не єдина можливість оприлюднити їх з трибуни. Фракція партії «Блок Петра Порошенка» вимагає невідкладного створення ТСК для розслідування відомості щодо діяльності пірамід Тимошенко з підкупу виборців. Просимо усі фракції і групи визначити своїх представників для формування ТСК. Треба відволікати увагу від скандалу з Свинарчуками, треба відволікати скандал від величезної корупції, яка діє в українській владі, і перетягувати увагу суспільства на якісь незрозумілі речі. Вся Україна знає, що Петро Порошенко будує системну сітку підкупу. Вони використовують святі для кожного українця речі, такі як підвищення пенсій. Скептично до ідеї створення тимчасової слідчої комісії ставляться і в інших фракціях, мовляв, сенсу немає. ТСК працюють багато, результату немає. Окрім говорильня, окрім піару, тому що немає закону про ТСК, а взагалі вони самі намагаються розслідувати власні зловживання. Тобто вони це замилювання очей. Якщо хтось не знає, що йде скупка з блоку Петра Порошенка голосів виборців, раніше роздавали гроші, потім схаменулись, почали зараз давати гроші на картки кредитні і таким чином намагаються створити умови для фальсифікації. Додатково надбавки до цих пенсій, але це буде тільки разово. 1200 у березні, 1200 у квітні. Друге. Це програма «Турбота», про що говорив міністр внутрішніх справ. Коли, наприклад, по низці областей мери, губернатори знаходять малозабезпечених людей, штаби їх знаходять і говорять, напишіть заяву, а вам мерія там, чи органи виконавчої влади виділять допомогу, то 1000 гривень. Знову ж таки, пресловута 1000 гривень. Третє – це монетизація субсидій. Виникає лише одне питання – чому громадяни отримують живі кошти саме напередодні виборів? Та зрештою, більшості пропонують з усіма виявленими правопорушеннями йти у суд. Я дуже боюсь, що це почалася війна всіх проти всіх. Тобто, наскільки, перше, я б дуже хотів би, щоб справи, про які ці зараз говоряться, вони дійшли до суду, а це можна зробити достатньо швидко, але, на жаль, в суд ніхто не передає. Тому війна в телевізорі, вона завжди призводить до ескалації конфлікту в телевізорі. Якщо є якісь факти, я вважаю, що потрібно перш за все іти юридичним шляхом. А жоден ТСК у найближчі тижні в Раді не створити, оскільки парламент вже третій тиждень розглядає законопроект, який має забезпечити функціонування української мови як державної. Через велику кількість поправок витратити на розгляд документу доведеться не один робочий день. Ми ж розуміємо, що розгляд поправок – це більше з метою дотримання регламенту, а не зміни конкретно тексту, тому що текст вже був напрацьований в комітеті. Якщо ми будемо рухатися приблизно в такому ж темпі, ну, хтось шуткував, що нам вистачить до другого туру виборів президентських, але якщо серйозно, то це ще один пленарний тиждень, крім цього. Треба допомагати конкретним людям, конкретні проблеми, пенсіонерам, хворим, молоді, припинити війну. От чого чекають люди від парламенту. А не цього шоу там з так званим законом про каральним законом про мову, який використовується діючим президентом як передвиборча агітація. За кожну правку зараз голосує приблизно біля 100 депутатів. У мене є головне ключове зауваження. Я не є дуже великим прихильником створення нових державних інституцій, які будуть займатися регламентацією захисту та стандартів мови. За прогнозами самих нардепів, ключові поправки до законопроекту залишаться на день фінального розгляду документу. Тоді принципові речі переголосують. Ну а поки у майже порожній залі нардепи змушені дотримуватись процедури та розглядати кожне зауваження, навіть технічне. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер».
Поки обранці куперсаються у мовних поправках, у Мінфіні вирішують інший ребус. Адже Україні потрібно позичити немало, небагато, близько 4 мільярдів доларів на погашення і обслуговування держборгу. Загалом цього року Київ має заплатити кредиторам 418 мільярдів гривень, тобто третину державного бюджету. Про це заявила міністр фінансів Оксана Маркарова. За її словами, Україна вже залучила 600 мільйонів доларів під гарантію Світового банку. Маркарова також наголосила, що Мінфін працює над додатковими інструментами від офіційних кредиторів. Водночас долар стрімко зростає, лише за цю ніч зелений виріс майже на 13 копійок, тож вранці курс продажу в обмінниках становив 27 гривень 30 копійок. Загалом за останній тиждень долар подорожчав майже на гривню, і таким чином він подолав психологічну позначку у 27 гривень і за курсом Національного банку також. Мітинг помаранчевих жилетів під стінами головного управління Укрзалізниці сьогодні зібралися працівники підприємства із регіонів. У них 4 вимоги – це підвищити зарплати, покращити медичне обслуговування, відновити соцпакет і не скорочувати робочих місць. Сотні залізничників обіцяють лишатися у Києві доти, доки їх не почує керівництво. В іншому разі погрожують голодуванням. Питання повернення соціальної справедливості, особливо на державних підприємствах, це дуже важливо. Якщо нам кажуть, що є проблеми в бюджеті, є проблема, ну скажімо, неефективності роботи державних підприємств, таких як «Укрзалізниця», «Укрпошта» тощо, але ми знаємо, що топ-менеджери в лапках отримують надхмарні зарплати, то це викликає додаткове обурення людей. Головна вимога – терміново підняти заробітну плату працівникам залізниці. Тим більше збалансувати між керівництвом і працівниками заробітну плату. Збалансувати, тому що навіть в Європі 4-5 разів різниця зарплати, а в нас виходить по 100, по 150 разів різниця заробітної плати між керівниками залізниці і працівниками. Зменшення тарифів і справедливий перерахунок пенсій обговорили сьогодні на засіданні Соціальної ради України. Її представники вимагають повернути пільги чорнобильцям і ветеранам, а також підвищити пенсії та соцвиплати з розрахунку, що прожитковий мінімум буде не нижчим, ніж 4300 гривень. На соцраді оголосили всеукраїнський збір підписів із вимогами списати заборгованості за завищені комунальні тарифи і запровадити автоматичний нарахунок субсидій. Монетизация субсидий. Как вы знаете, первые деньги начали поступать людям. Но в чем коллапс ситуации? Средний счет по субсидии, средний по стране, 1600 гривен. Средняя платежка по стране 2500 гривен за февраль месяц. То есть человеку нужно еще 1000 гривен в любом случае заплатить сейчас уже по факту из собственных денег, что вызывает большую неразбериху и большой коллапс платежей. Низькі зарплати і пенсії та військова агресія на Донбасі – це проблеми, якими найбільше переймаються жителі Хмельниччини та Вінниччини. Про це вони розповіли сьогодні політикам від опозиції. Про що говорили з нардепами – дивіться далі. Свою робочу поїздку депутат опозиційної платформи «За життя» Юрій Павленко починає просто з вулиць Хмельницька. Містяни діляться тим, що наболіло. А если переплата за электроэнергию, за сэкономленную, вот она доходит до 1000 гривен, ну 800-900, почему ее не могут отдать на руки? Після цього поїздка в тролейбусі, де люди теж розповідають нардепу про своє життя. Провіряєш? Ні, не провіряємо, просто вирішили проїхатися в Хмельницькому в тролейбусі і спитати людей про життя. Мама має старшу роботу, робила на радіозвоні, має травму. Далі візит на відомий в місті оптовий продовольчий ринок Дубівський. Сюди звозять городину та фрукти з усієї Західної України. Нема збуту. У Європі нас не треба нікому. Ми їх виростили і викидаємо по 70 копійок на завод, а депутати наживаються на нас. От наша проблема. Проводимо зустрічі в усіх регіонах України. Власне, сьогодні в Хмельницьку, як і по всій Україні, на Хмельниччині основна проблема у людей – це бідність. Це неможливість за ті доходи, або пенсію, або заробітну плату заплатити тарифи,
купити необхідні продукти харчування, купити ліки. Ну а після цього нардеп і представник кандидата в президенти Юрія Бойка вже в сусідній Вінниці. Зустрівся з викладачами та студентами Інституту конструювання одягу. Говорили насамперед про проблему відтоку кадрів та молодих спеціалістів. Швія у нас, ну, після окончання, скажімо, заробляє, ну, в районі, може би, заробляти 8-10 тисяч, а там в Польщі теж 25-30, отак. От. Я вже не говорю за кваліфіцірованого дизайнера, там, конструктора і так далі. Якщо буде, ну, розвиватися економіка, промисловість, то, наверное, все-таки люди стануть, ну, скажімо, багатші і можна буде реалізувати себе тут. Велика кількість виїжджає за кордон. Багато хто шукає собі навчання за кордоном. Таким чином ми втрачаємо і послаблюємо свій інтелектуальний рівень. Тому одним із ключових завдань, яке ми бачимо, це зробити українську освіту конкурентною. Це зробити так, щоб студент після завершення навчального закладу чітко знав і мав робоче місце. Наразі демографічна ситуація в Україні чи не найгірша за всі роки незалежності. Якщо її не почати виправляти, це може призвести до справжньої катастрофи. Лариса Зубенко, Руслан Сміщук та Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». До виборів президента залишилося менше ніж 2 тижні. За словами соціологів, переважна кількість українців вже визначилася зі своїм кандидатом. Як виглядає зараз лідерська таблиця? Про це у матеріалі. За даними Інституту аналізу та прогнозування, якби вибори президента відбулися найближчої неділі, 26,5% тих, хто визначився, віддали б голос Володимирові Зеленському. На другому місці Юлія Тимошенко, у неї понад 18%. На 1% менше міг би отримати чинний президент Петро Порошенко. Із невеликим відривом йде засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. У нього майже 14%. Соціологи зазначають, шансів потрапити у другий тур у інших кандидатів, що йдуть далі за рейтингом, зокрема Анатолія Гриценка та Олега Ляшка, майже немає. Не кажучи вже про Олександра Вілкула з показником трохи більше 2,5%. Громадяни України визначаються, вони визначаються все-таки на користь лідерів. Ми спостерігаємо цю тенденцію і лідерів тих, в яких є шанси позмагатися на вихід до другого туру. Ну і, власне, серед тих, хто реально можуть позмагатися тою чи іншою мірою за вихід до другого туру, ми бачимо Володимира Зеленського. І наступні кандидати йдуть з досить невеликим відставанням один від одного, тобто зберігається певна інтрига. У нас безпрецедентно велика кількість зареєстрованих кандидатів, і тим не менше ми бачимо, що така кількість великих кандидатів у президенти не впливає на розконцентрацію голосів виборців, тобто тих, кого ви бачите зараз на графіку, і хто має менше 1%, навіть не слід в принципі розглядати. Фактично, всі ці 39 існуючих кандидатів, більшість з них не мають жодного впливу на електоральну позиції. Схожа ситуація із парламентськими виборами. 5-відсотковий бар'єр подолати може стільки ж партій. «Слуга народу» Володимира Зеленського отримала близько 26%. За всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» свої голоси віддали б майже 20% респондентів. У трійці лідерів – опозиційна платформа «За життя». Її хочуть бачити в парламенті майже 15% виборців. У блоку Петра Порошенка більше 13%, а партія «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка, за даними соціологів, може набрати 7,5% голосів. На Донбасі сьогодні зафіксували 4 обстріли. Тричі ворог гатив із забороненою зброєю, навіть зі 120-го калібру. Утім, серед українських армійців ніхто не постраждав. Бійців, поранених раніше, лікують у військових шпиталях. Один із таких, що в Маріуполі, сьогодні отримав нове обладнання, яке розкаже Геннадій Вівденко. Це 61-й маріупольський шпиталь. 2 дні тому сюди доправили 2 поранених забороненою Мінськом. Міною калібром у 120 міліметрів. Об'єднані сили не залишили зазначені дії без відповіді. Ворог отримав сповна. Розуміючи те, що нашим воїнам необхідне якісне лікування, ми сьогодні передаємо медичне устаткування.
Тут допомога на більш ніж півмільйона гривень. Найголовніше – ортези для поранених суглобів. Одного з тяжко поранених уже евакуювали до Дніпра. Інший продовжує лікуватися тут. Особисто з рук командувача операції об'єднаних сил отримує козацький хрест першого ступеня. Підемо на поправку і будемо бити ворога далі, так? Звісно. Поки не вийде. Хоч сьогодні на позицію. Сьогодні не треба? Да, тобто кожен день у нас проводиться евакуація на Дніпро, на Запоріжжя. Вистачає, чого не вистачає? Ну, зараз все вистачає. То такого нема, що не то, що там зараз. Вже досвід вже набрались, тому порівняно з 2014 роком, 2015, це є чим зрівняти. За кілька десятків кілометрів звідси, після масованої атаки російських найманців, довелося серйозно провчити ворога. Ворог настільки неочікуваний і непередбачуваний, тому ми очікуємо на різноманітні обставини та на найскладнішу обстановку. Бувають іноді обстріли з іншої сторони, а так все нормально. Розуміло. Відповідь адекватно даєте? Так точно. Напередодні виборів, за даними розвідки, які оприлюднив Сергій Наєв, слід очікувати агресивних дій ворога. Ми очікуємо провокаційних обстрілів, ми очікуємо обстрілів навіть із важкої артилерії. Голосування відбудеться на спеціальних виборчих дільницях, які утворили рішенням Центральної виборчої комісії. Кожному військовослужбовцю буде дано право свого волевиявлення. Поки що після завданих втрат ворог принишк. Вдень після Маріуполя не чутно пострілів, утім ця тиша оманлива, вважають наші солдати. Інтенсивність бойових дій у Приазов'ї дещо знизилася, але ситуація загалом залишається неспокійною. Наші військові очікують початку провокативного вогня з боку противника щохвилини. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Віталій Ліщук, подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Заяву НАТО про необхідність повернути Крим Україні обговорюють зараз у багатьох столицях. Як саме тиснути на Москву, щоб це вдалося, говорили сьогодні і у Вашингтоні. Що можна зробити? Думки дипломатів та експертів зібрав Дмитро Напченко. Політичні заяви, звісно ж, важливі. Вони ще раз дають зрозуміти, що світ не забув про окупацію Криму, що він не визнає її. Але що конкретно можна вже зараз зробити, щоб у майбутньому повернути півострів? Які конкретні шляхи можливі? Велике питання. Його обговорювали сьогодні тут, у Вашингтоні. Експерти, дипломати, політичні аналітики – кожен має власне бачення формули деокупації. З точки зору Держдепа, вона у посиленні санкцій. Ми не сприймемо нічого іншого, ніж відновлення територіальної цілісності України в її кордонах. Власне, на це й потрібні санкції, ті, про які ми оголосили в п'ятницю разом із ЄС і Канадою. Ми надаватимемо Києву безпекову допомогу, щоб ціна агресії для Росії зросла. Це не змінить ситуацію докорінно, будьмо відвертими. Тому шукатимемо ще й інших шляхів подолання проблеми. Які пояснила Вікторія Нуланд, колишня куратор України часів держсекретаря Керрі. Вона вперше після відставки взяла участь у публічному заході з української тематики. Наш шлях – відмовитися визнати політичну легітимність, адже це все не є законним. І донести світові, що це глобальний юридичний прецедент. Варто дозволити якійсь країні відхопити шматок від іншої держави і чекаємо в подальшому подібних ситуацій з іншими учасниками. За словами Нуланд, а зараз, не працюючи в Держдепі, вона вже може про це відкрито говорити, події в Криму не були спонтанними. Вона каже, операція була спланованою і розписаною Москвою по кроках. Ще одна заява екс-дипломатки. Крим потрібен Росії для викачування природних ресурсів і створення величезної військової бази. Схожий меседж в українського посла Валерія Чалого про ймовірність розміщення Москвою ядерної зброї в Криму. Що ще можуть зробити Сполучені Штати? Так це протидіяти Росії у тісній зв'язці з Європою, кажуть експерти. Така координація була, останніми роками вона практично втрачена, і зараз її почали відновлювати. У тій залі не було ілюзій. Змусити Росію залишити Крим ще складніше, ніж домогтися виходу її з Донбасу. І чітку формулу деокупації сформулювати, мабуть, ніхто не зможе. Але важливо, що в Сполучених Штатах не тільки шукають, але і створюють для неї дієві елементи. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Покращення інвестиційного клімату, підвищення обороноздатності та доля майбутніх виборів. Ці питання сьогодні обговорювали на Раді регіонального розвитку Прикарпаття. У засіданні взяли участь урядовці та президент. Докладніше у сюжеті.
Урядовці, бізнесмени, голови міст, районів і об'єднаних громад. На Раду регіонального розвитку учасники зібралися около Миї на новому заводі з виробництва електрокабельної продукції. Підприємство на 1500 робочих місць відкрили німці 2 роки тому. Саме такі приклади – найкраща оцінка стану інвестиційного клімату, впевнений президент. Що він сприятливий і спонукає для вкладення інвестицій, підтверджують і іноземні інвестори. Можемо теж говорити про підтримку місцевої влади на всіх рівнях, які ми тут потребуємо. Про перспективи компанії. На сьогоднішній день ми будуємо, мабуть, ви не бачили, але з іншої сторони ви могли би побачити 12 тисяч додаткових метрів квадратних, які будуть введені в експлуатацію вже до кінця цього року. Серед західних областей України Івано-Франківщина має найкращу динаміку залучення іноземних інвестицій в економіку. І це одне з досягнень децентралізації. На Прикарпатті нині створено 30 із 59 запланованих ОТГ. Завдяки реформі обласний бюджет отримав 4,5 мільярди гривень. Віце-прем'єр впевнений, фінансова децентралізація Україні відбулась, та реформа на цьому не завершена. І сьогодні ми повинні враховувати і в питаннях децентралізації, і в питанні надання послуг саме Карпатський регіон, який має Вискогірні. І сьогодні уряд, Вискогірні райони, Вискогірні населені пункти. І сьогодні уряд підготував окрему концепцію по підвищенню спроможності і переходу від проблемних до перспективних напрямків розвитку Карпатського регіону. Не обійшлося і без критики. Під час доповіді голови ОДА про збудовані дороги в області президент нагадав і про корупційну складову у цій сфері. Коли ми відірвали від армії ці гроші, а президент відірвав від армії, передавши це на децентралізацію, на дорожне будівництво. А коли потім нас доповідають, що у нас по 50 мільйонів відкати на тендерах, друзі мої, це має бути не лише справою Порошенка. Це спільна справа. Не підставити під удар майбутнє України закликав Петро Порошенко і наголосив на історичній важливості цьогорічних виборів президента та Верховної Ради України. Адже від цього залежить, чи продовжить Україна свій шлях до ЄС та НАТО. Виборчу кампанію явно хочуть перевести в формат вуличних зіткнень. Це сценарій вже не перемоги на вибори, а спроба зірвати вибори. І наголошую, це точно не український сценарій. Наш український сценарій – провести прозорий, справедливий виборчий процес, забезпечити чесний, прозорий підрахунок голосів. Глава держави також запевнив, що пріоритетом була і залишається армія та сектор безпеки. І наголосив, сьогодні йде робота над оновленням ракетної програми. Україна готується відновити власне ракетне виробництво. Катерина Сирокова, Жанна Дучак, Зановій Автанас. Подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Децентралізація допоможе поліпшити якість життя в Україні. У цьому переконаний прем'єр Володимир Гройсман. Під час Ради регіонального розвитку у Тернополі він зазначив, що область нині одна із найкращих за темпами об'єднання громад, має високі показники зростання промислового виробництва та створення нових робочих місць. По всій країні обсяги місцевих бюджетів зросли у 3-4 рази, каже Гройсман. Ми бачимо сьогодні, що інвестиції в економіку зростають. Результат тих необхідних змін, які ми з вами впроваджували разом, вже є достатньо позитивним з точки зору сприйняття бізнесу того, що відбувається в Україні. У нас є багато ще проблем. Але якщо ми візьмемо цифри, то в минулому році капітальних інвестицій в промисловість, в агропромисловий комплекс здійснено 526 мільярдів гривень. Це майже там 20 мільярдів доларів, які інвестовані в нові підприємства, в нові технології. «Нафтогаз» знову намагається усунути конкурентів із газового ринку, щоб посилити свою монополію. Про це заявляють у газорозподільчих компаніях. Маючи захмарні прибутки, керівники НАК створюють перешкоди для діяльності інших підприємств. Ситуацію з'ясовували мої колеги. Не встигла НКРЄКП провести перевірки на газорозподільних компаніях, як керівництво «Нафтогазу» оголосило про захмарні штрафи для цих компаній. Монополіст вирішив покарати їх вже з п'ятниці 22 березня. Навіть не розібравшись в ситуації, пояснюють представники газорозподільних компаній. Акт підписаний з запереченнями. І заперечення по всім цим питанням будуть надані в зазначений законодавством термін, тобто протягом 5 днів. І всі документи, всі заперечення, що на ті всі питання, які підняті і відображені Національною комісією, будуть надані в НКРЄ в четвер 20-21 числа.
За цими перевірками представники газорозподільних компаній вбачають тиск «Нафтогазу» на компанії. Стверджують, таким чином монополіст намагається позбутися конкурентів. Все, що відбувалося в засобах масової інформації і виступах з великих трибун і великих кабінетів, має все свій зв'язок. Насправді, як говорили мої колеги, жодного акту на даний момент не підписано. А якщо і підписано, то підписано з запереченнями. Тобто, фактично, вони не є документом, який може свідчити про результати перевірок. Причиною перевірок стали витрати газорозподільних компаній обсягів газу для виробнично-технологічних витрат. Фактично, ринкова вартість цього газу склала понад 8 мільярдів гривень. А в тарифі закладено вдвічі менша сума. Таким чином, 20 операторів ГРМ, які працюють під брендом РГК, тільки у минулому році отримали понад 4,5 мільярди гривень збитків. З 2015 року нам НКРЕ, на жаль, не переглядає тариф. Не дивлячись на те, що ціна для населення зростає, тариф для газорозподільних компаній ніхто не піднімає. Щоб ви зрозуміли, що на сьогодні з тих 8 гривень 55 копійок частка, наприклад, Хмельницьгазу складає лише 71 копійку. Тобто лише 8% ми отримуємо з даної ціни. Більшість коштів на сьогодні йде на НАК «Нафтогаз». Тариф для операторів ГРМ мали змінити ще у минулому році, але після довгих дискусій і розрахунків документ завис у повітрі. 8 місяців не публікувалася тимчасова методика, що просто блокувала можливість перегляду тарифу. Тобто всі публічно визнають, що тариф є економічно необґрунтованим, він є хронічно збитковим і при цьому не робиться нічого. Зате у нас оголошується марафон перевірок, зате у нас є заклики до порушення карних справ. А поки чиновники визнають економічну необґрунтованість газового тарифу для операторів ГРМ, компанії несуть великі збитки. До слова, тільки за останні 3 роки їх втрати досягли понад 9,5 мільярдів гривень. Єгор Махов, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал «Інтер». Безоплатна вища освіта, вигідні умови кредитування молодих підприємців і повернення одноразової допомоги при народженні дитини. Це завдання нової молодіжної політики, яку пропонує лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Під час візиту до Харкова вона зустрілася із представниками молоді та пообіцяла створити умови для їх самореалізації в Україні. Не лише заробітна плата і доходи людей сьогодні визначають, конкурентні країни в боротьбі за таланти або ні. Зовсім ні. Це комплекс всього життя в країні. Або цей комплекс життя людей приваблює і залишає в Україні, а це все від екології, освіти, заробітної плати, охорони здоров'я до можливості себе реалізувати і культурна атмосфера, в якій люди живуть. Тобто реалізація людини в усіх вимірах. От так сьогодні треба конкурувати. Замість продажу землі – відновлення державних програм підтримки тваринництва та агропереробки. Таку схему пропонує лідер радикальної партії Олег Ляшко. Про це він заявив під час поїздки на Чернігівщину. Сьогодні, коли українці збідніли, землю продавати не можна, вважає нардеп. Якщо фермери все ж захочуть цього, потрібно створити державний земельний банк, який купуватиме землю за ринковою ціною і здаватиме її в оренду. Коли сьогодні влада хоче розказати нам про продаж землі, це з однієї причини, щоб грабити людей. Замість продажу землі, відновлення політики державної підтримки сільгоспвиробників, щоб земля годувала власника паю, щоб фермеру не треба було взятки платити в кадастрі за переоформлення, щоб людина не бояла, що вночі віджали майно, рейдерські переписали, щоб були доступні кредити і дотації. Вищий касаційний господарський суд продовжує розглядати справу підприємства із переробки сої у Новій Каховці. Я нагадаю, ще торік завод захопили рейдери. Як пройшло засідання і чого вимагають кредитори – усі подробиці у матеріалі. Чергове засідання Вищого касаційного господарського суду вже традиційно почалося із запізненням. Ще на початку слухань адвокати кредитора заявили про відвід суддям. Причин у позвачів декілька. Ми вважаємо, що авторозподіл не відбувся у відповідності до чинного законодавства, а саме було порушено те, що фактично був призначений склад суду, який був визначений до подання касаційної скарги. Даний склад суду Катеринчук, Жуков, Пісков
приймали участь по іншим резонансним справам, які пов'язані з даною справою, а саме це визнання недійсності торгів. Однак представники підприємства «Каховка Промагро» на відвод позивачів не погоджуються і звинувачують представників кредиторів попередніх власників у навмисному затягуванні справи. Вже неодноразово вони подають клопотання про відкладення або про відвід, а в подальшому подають заперечень щодо плану санації з метою задоволення вимог кредиторів, посилаючи на те, що сроки вже пройшли. Вислухавши дебати сторін, суддя Катеринчук іде у нарадчу кімнату. Врешті клопотання юристів Надрабанку відхилили. Відвід колегії суддів у складі Катеринчук, Жуков, Пєсков залишити без розгляду. Судді, підписи, питання дане вирішено. Однак суду належало вирішити ще декілька питань, зокрема продаж захопленого керівництвом Каховки Промагро майна заводу в Новій Каховці. За словами адвокатів нових власників підприємства, таким чином вони намагаються погасити заборгованості перед кредиторами. Спочатку запропонували продаж і викуп боргу. Банк Надра відмовився подати договір, було направлено проект договору, банк Надра відмовився подати договір на тій підставі, що продаж має здійснюватися на аукціоні. Представники Надробанку натомість переконують, продавати майно підприємства нові власники не мають права. 92 соти, на яких будується план санації на відновлення платоспроможності боржника, належить не то Каховка Промагро, а публічному акціонерному товариству міста Банк. Тобто фактично це неможливе виконання цієї санації. Врешті суд вирішив продовжити розгляд справи 27 березня. Оксана Григорєва, Леоніда Борін. Подробиці. Телеканал «Інтер». Як поліпшити інвестиційний клімат у столиці, сьогодні вирішували експерти, політики та громадські діячі. Вони взяли участь у конференції щодо муніципальної стратегії Києва. Чого насамперед потребують інвестори та жителі міста, чув Даніїл Снісар. Передові технології, мобільність та екологічна складова – такі критерії фахівці визначили стратегічно важливими для розвитку столиці. Найбільшою ж проблемою експерти вважають відсутність контролю за хаотичною забудовою. У нас забудовують будь-які сквери, міждомові простіри, у нас забудовують все, що завгодно. Головна проблема зараз Києва – це те, що люди, які представляють інтереси киян у Київраді, це саме ті забудовники, це саме ті представники олігархату чи великого бізнесу, які зацікавлені виключно в одному – своїх прибутках. Експерти вважають, що через бізнесові ігри міських чиновників заручниками ситуації стають інвестори. Яскравий приклад – будівництво ЖК «Патріотика» на Озерах, на столичних Осокорках. Минулого року під виглядом активістів тетушки почали блокувати будмайданчик, прикриваючись ідеєю створення там екопарку. І хоча жодних проблем забудовник із документами не мав, у КМДА зненацька вирішили перешкодити зведенню житлового кварталу, у яке вже встигли вкласти кошти сотні інвесторів. За всіма характеристиками, які ми перевірили в цьому проєкті, дійсно воно відповідає вимогам сучасного містобудування навіть з досить великим запасом. Нарешті я бачу самодостатнє поселення для киян. Підтримали патріотику на Озерах і самі кияни. Проект будівництва став лідером онлайн-голосування серед столичних забудов, за що й отримав сьогодні нагороду. З цим погоджуються науковці. Кажуть, вперше при проєктуванні пріоритет віддали екологічному питанню. Крім шкіл, садочків і спортмайданчиків, аркада будівництво і контакт-будсервіс узяли на себе створення зелених рекреаційних зон, зариблення та очищення озер. Це дійсно перший у нас в країні пример зеленого строительства. Мы провели три большущих расширенных заседания, на которых пригласили различные институты Академии наук. Были и гидробиологи, и биологи, ботаники, ихтиологи и так далее. И вот эти все рекомендации они застройщик постарался внести в данный проект. Патріотика на Озерах певним чином стикнувся з такою певною кампанією опору нам. Саме тому, що, напевно, є супротив з боку київської міської влади, щоб цей проєкт не з'явився на рівні того, що створюється низка різних перешкод. Залучили до роботи над проєктом провідних екологів, інститути, тобто весь проєкт на сьогодні підготовлений на науковій, ґрунтовній, глибокій базі. І якраз саме екологічна складова цього проєкту посилена.
Тому я вам зараз, ну, можливо, можу сказати, досить сміливу заяву зробити. Це перший проєкт в Україні, який може бути за критеріями практично без винятку зеленого будівництва. Не минулося сьогодні без конфліктів. Конференцію намагалися зірвати противники будівництва на Осокорках. У ситуацію втрутилися організатори. Цього разу опоненти будівництва знайшли новий привід. Вимагали знести тимчасовий міст, встановлений забудовником для обслуговування майданчика та колектора. Фахівці ж порадили звертатися до суду для вирішення питання. Та кілька спроб судитися з забудовником уже були. Феміда повністю підтвердила законність зведення кварталу. Цілу низку проєктів реалізували по комплексній забудові, по суті, соціально доступного житла. 27 років, по суті, банк «Аркада» займається житловим будівництвом, і на його долі, на його історії немає ні одного негативного прикладу введення провалу житла або зради, або обману інвесторів і таке інше. Ситуацію навколо патріотики на Озерах учасники конференції назвали показовою для столиці. Кажуть, через війну міської влади проти легальних і визнаних судами законних будівництв Київ втрачає свою інвестиційну привабливість. Даніл Снісар, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». Сьогодні відбулося судове засідання щодо позова представників Юрія Бойка до Національної телекомпанії України. Адже телекомпанія не транслювала передвиборчий ролик Бойка в ефірі Суспільного телебачення. Як заявили під час слухань захисники Суспільного мовника, у відео нібито надані неправдиві дані про двократне зубожіння українських пенсіонерів на тлі збагачення керівництва країни. Адвокати НСТУ навіть запросили Петра Порошенка за свідка, але він та його представники на слухання не прийшли. Утім, суд позов не задовольнив. Представники засновника опозиційної платформи «За життя» заявили, що подаватимуть апеляцію на рішення Шевченківського суду. Я нагадаю, «Суспільний мовник» став єдиним телеканалом, який не погодився розміщувати ролик Юрія Бойка в ефірі. Інформація, яка була отримана в ролику, базировалась на деклараціях того ж Петра Порошенка і на основании поданої їм офіційно інформації об змінені імущественного положення. В 2013 году пенсіонери мали пенсію мінімальну 118 доларів, а сьогодні, к сожалению, 54. І, безусловно, ми не могли не обратити внимание на те, що по стечению обстоятельств кандидат в президенти Петр Порошенко став в десятки раз богаче, а наші пенсіонери в рази біднее. И мы не понимаем, почему НТКУ отказалась в трансляции этого ролика. Кінець епохи. Нурсултан Назарбаєв, який незмінно очолював Казахстан 29 років, склав свої повноваження. Уже завтра обов'язки глави держави тимчасово виконуватиме спікер Сенату. Як змінився Казахстан за роки незалежності? Про це Аліса Орлова. У вівторок прес-служба президента Казахстану анонсувала звернення Нурсултана Назарбаєва до народу в ефірі головних національних телеканалів. Про що саме говоритиме президент, ніхто не знав. Тема звернення виявилася неочікуваною. Лідер нації вирішив скласти свої повноваження. Я прийняв непросте для себе рішення сложити з себе повноваження президента Республіки Казахстан. В цьому році виповнюється 30 років моєго нахождення на посту высшего руководителя нашей страны. Я был удостоен великой чести моим великим народом стать первым президентом независимого Казахстана. Виконувачем обов'язків президента до наступних виборів своїм останнім на посаді указом Назарбаєв призначив Касима Жомарта Токаєва. Президент називає його найближчим другом та соратником. Токаєв свого часу був міністром закордонних справ Казахстану, а з 2013-го обіймає посаду голови Сенату. Сам Назарбаєв після відставки, яка набуває чинності 20 березня, очолить Раду безпеки Казахстану. Назарбаєв – рекордсмен за тривалістю перебування при владі на пострадянському просторі. За ці роки, за його словами, Казахстан зазнав радикальних змін. Про це, зокрема, він також згадав у своєму зверненні. Згадаємо ті времена, які ми пережили, як пала Совєтська імперія, оставив нам нерозбірюху, душевну смуту, розрушену економіку і політику. Не вистачало продовольства, товарів першої необхідності, сплошна безробітниця.
в одночасье, потому что остановились все крупнейшие заводы. Казалось, наступил настоящий коллапс. Это был вызов, и мы этот вызов приняли, стали энергично прокладывать свой казахстанский путь развития. Нурсултана Назарбаєва часто звинувачували в авторитаризмі та придушенні інакомислення. У перші роки правління він розпустив опозиційний парламент, а потім зібрав новий, але вже з обмеженими функціями. Повноваження Назарбаєва багато разів продовжували і, зрештою, обмеження щодо кількості президентських термінів у 2007-му взагалі зняли. Водночас у 2010-му він отримав довічний титул лідера нації. У квітні 2015-го на дострокових виборах його переобрали вже в п'яте. Він здобув майже 98% голосів. Термін повноважень 78-річного Назарбаєва спливав у квітні 2020-го. Аліса Орлова, подробиці, телеканал «Інтер». Конституційна криза у Великій Британії, її спричинив спікер парламенту. Які слова викликали політичний хаос і як це вплине на Брекзит? У матеріалі Світлани Чернецької з Лондона. Ось цей чоловік, який поспішає на роботу, викликав масштабну конституційну кризу в країні. Це спікер парламенту Джон Беркоу. Від самого ранку його переслідує юрба журналістів. Я впевнений, люди вам дуже вдячні, що ви у таку ранню пору цікавитеся цим питанням. Молодці! Окрім сарказму, від Беркова нічого не домоглися. Напередодні його заява пролунала як грім серед ясного неба. Від спікера зовсім не чекали втручання в процес Брекзиту. А дарма. Берков уже 10 років очолює парламент і є не останньою людиною в британській політиці. Є багато чуток, що уряд збирається поставити на голосування угоду з Брекзиту втретє, а можливо і навіть в четверте. Тож ось мій висновок. За законом уряд не може поставити на голосування точнісінько такий самий документ, як минулого тижня, який відхилили 149 голосами. Він має бути змінений. У своєму рішенні спікер керується правилом парламенту за 1604 рік, яке передбачає, що не можна повторно голосувати за один і той же документ. А саме на це сподівалася прем'єр, адже вона й досі має надію, що депутати підтримають угоду з Брекзиту і Британія зможе нарешті покинути ЄС. Постанова спікера базується на прецеденті 1604 року. Але ж сам спікер неодноразово говорив, що прецедент не повинен бути обмеженням, інакше нічого б ніколи не змінилося. Тим паче, що є інструкція від попереднього керівника парламенту, де вказано, що не можна порушувати роботу Кабінету міністрів. Уряд звинуватив спікера у саботажі Брекзиту і шукає можливості обійти цю заборону. Один із варіантів – через конституційну кризу припинити парламентську сесію, а на наступній проголосувати знову. Перипетії британської політики вкотре спантеличили Європу. Маю сказати, мені невідомі підзаконні акти британського парламенту 17 століття, тому я з цікавістю спостерігала за цими подіями. Нам треба почекати і побачити, що скаже Тереза Мей, якими є її наміри, а ми потім відреагуємо. Вже за два дні британського прем'єра чекають у Брюсселі на черговому саміті. І схоже, що Тереза Мей приїде з порожніми руками. Єдине, що залишається Терезі Мей, просити європейських колег про відтермінування Брекзиту. Адже до запланованої дати виходу Британії з ЄС всього 10 днів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». В американському штаті Небраска через руйнівну повінь під воду йде стратегічна авіабаза «Офа», де дислоковані так звані літаки судного дня. Ці «Боїнги» призначені для президента та інших керівників держави на випадок ядерної війни. У зоні лиха сотні міст і селищ. Стихія вже забрала життя щонайменше 3 людей. Шквальний вітер зриває дахи із будівель, зруйновані мости, дороги. З окремих населених пунктів евакуювали жителів. Загалом на територіях охоплених стихією проживає близько 10 мільйонів осіб. Протестувати заборонено. Французька влада заявила, що більше не допустить мітингів на Єлисейських полях та в деяких інших кварталах Парижа, Бордо і Тулузи. Саме ці міста найбільше постраждали від мародерів під час останніх демонстрацій. Як виконуватимуть обіцянку, розкаже Олена Абрамович.
Спалені бутіки та автівки, розгромлені десятки вітрин. Масштаби мародерства під час протестів жовтих жилетів минулої суботи набрали небачених раніше масштабів. Із 10 тисяч протестувальників агресивно поводились 1500, повідомила французька влада. Прем'єр звільнив очільника паризької поліції та оголосив, більше у центрі міста жовті жилети не протестуватимуть. Ми розробляємо стратегію боротьби з ультрарадикалізованими рухами. З наступної суботи і за потреби в інші дні ми заборонимо жовтим жилетам протестувати у певних районах, якщо дізнаємось про присутність екстремістів і наміри вчинити акти вандалізму. Мова не йде про обмеження конституційних прав на самовираження. У жодному разі, наголосив уже французький президент під час чергового туру національних дебатів. Мирні протести і вандалізм – це не сумісні речі, наголосив він. Оголошення, яке зробив прем'єр-міністр, не є результатом безсилля. Це реагування зі встановлення громадського порядку в нашій конкретній ситуації, коли діє зграя хуліганів, а не мирний протест. Саме тому ми заборонятимемо демонстрації у певних зонах. Стратегія підтримання безпеки також зміниться. Поліція застосовуватиме дрони і засоби відеоспостереження для виявлення порушників під час мітингів. І матиме більше повноважень за необхідності розігнати бунтівників. Тим часом жовтожилетники продовжують виходити на вулиці. Сьогодні мирно. Громадяни зараз спостерігають намір президента проводити дебати у формі «Я вас слухаю, але ви нічого не знаєте, тож я роблю, що хочу». І це, як на мене, гра з вогнем. Гнів наростає у цій країні. Усі це знають, і він у тому числі. І не відповідати на соціальну критичну ситуацію – то гра з вогнем. Протести жовтих жилетів у Франції тривають з осені минулого року. Переважна більшість учасників руху виступають проти агресії та погромів. Утім, великі марші, які відбуваються щосуботи, рідко обходяться без вандалізму. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Гарного вечора. Побачимо завтра.